Село Балкіна в Вінниччині. Щойно тут поховали 28-річну Ольгу. Жінку жорстоко вбив її чоловік. Того недільного ранку ніщо не віщувало біди. Поки у хаті спали двоє дітей, Ольга пішла до сараю по дрова, але назад уже не повернулася. Там на неї з сокирою напав її рідний чоловік і кілька разів ударив обухом по голові. Вона пішла, зайшла за дровами, от, а чоловік за нею. І що їй сталося? Два рази обухом по голові. Потім він сам викликав швидку та поліцію, але медики були безсилі, душогуб. У всьому зізнався, від його розповіді волосся стає дибки. Як пояснив чоловік, що це йому здалося, що жінка це не його, а якась чужа, хотіла викрасти його дітей. Він взяв сокиру і обухом наніс їй декілька ударів по голові. Чоловіка одразу затримали. Вадиму Григорієву 45 років, він уже має кримінальне минуле. Він ж там сидів за стілою, там типу такого. З тюрми чоловік повернувся геть іншим, згадують односельці. Став поводитися дивно, потім дізналися, він душевно хворий. Людям кажуть, зла не чинив, а от молода дружина не раз була бита. От навіть всі руки були сині такі, розумієш? Отак от все. Останній день, такий ще дуже, вона навіть з ким не говорила. Раніше Ольга кілька разів зверталася до поліції. Вадима примусово лікували від шизофренії. А навесні у нього знову почалося загострення. Пройти черговий курс терапії чоловік не встиг. І це диво, що під сокиру не потрапили діти. Неодноразово були, періодично, це осінь, весна, виклики до нас в поліцію. Поводив себе агресивно. Дружина побачила, що в нього вже почались знову психічні розлади. Хотіла з понеділка відправити його на лікування, проте до понеділка вже вона не дожила. Ольга була сиротою, подружжя перебувала у цивільному шлюбі і за 12 років нажило двох синів. Це була звичайна сім'я, кажуть у сільській раді. Офіційно не працювали, по найму працювали, періодично. Нормально, ніяких скарг не поступало від них. Нормально жили, просто чоловік хворий, лікувався. Дітки 11 років, хлопчик, і 8 років. Добрі дітки, хороші, дуже виховані, послушні такі. Вчаться непогано, навчаться. Зараз будинок, у якому жила родина, порожній. Дітей до себе забрав брат Вадима. Він уже оформлює опікунство над племінниками. Батька хлопчиків взяли під варту у психлікарні. Там на нього чекає ретельна експертиза на усудність. Від неї залежатиме, відбуватиме чоловік покарання за жорстоке вбивство в тюрмі, чи його примусово лікуватимуть від психічних розладів, які стали вкрай небезпечними для оточуючих. Бачите, лікування не дало результату нормального. Мабуть, треба його ізолювати.